Друзі, привіт! Хочу вам показати надзвичайно практичні чобітки від бренду Bona для дівчинки. Вони чудово підійдуть навіть для активного виду спорту у зимовий період, адже справді практичні. У нас іде дуже цупка підошва з захистом проти ковзання і також зверху поліуретановий матеріал, який чудово захищає ніжку від пологи. Ось так, дивіться, як виглядає стильне, яскраве поєднання кольорів і буквально трішечки завищена модель. Звично одягати з допомогою ось такої ручки, гумок і язичка. Всередині текстильна підкладка та усілка комфортно зберігає тепло, тому вони справді зручні. Ідеально підійдуть для похід у гори, наприклад, зимою, або просто для прогулянки у сніжний день. Чудовий варіант. Їх можна придбати на нашому сайті ilove.com.ua і перед покупкою обов'язково загляньте в тему з реальних замірів, щоб вдало обрати розмір. А ми бажаємо вдалого шопінгу!